Слава Богу. Недавно я сказав, що Італію назвав гора, на якій Христос молився вранці, щоб проповідувати. Проповідувати в храмі. А от землю Літві, звідки светр, кофту цю коричневу, в Вільнюсі була куплена. Вона земля Марка, знайомий адвокат, Марко Хейр. Сказав, third generation. Литвения, ясно понято, чи він єврей, чи... В общем, Литвения зв'язана була твоя. Так сказав. Ну, але ми ж і в Ризі були, це вже Сергій там був точно, я його пам'ятаю. А от що в Вільнюсі, Рига, це Латвія. Слово Христа є правда, то Рига. Я думаю, назвати це Голгоф. А Талін, там і зцілення. Земля і зцілення Ісуса Христа. Важливо ночувати в Таліні. Є такий. І в Ризі, пам'ятається, хто це Сергія пам'ятає. Ну, чому Вільнюс? Це синя кофта, ім'я коричнева. Все повинно бути з Вільнюсом. Але замок Люберта, Леонід Григорович на замковій площі зв'язаний він. Просто ПТУ. Видно, який був монастир. 118-й псалом з 19-й читався дом на російській мові. Перепльот робила в оборізах, Кремлі, Яспіс. Коємлення робилося, чи то можна сказати, красний. Для цього, і воно на круглому столі лежало. Ну, Давід, значить, на російській мові він приймав віршами, він чуть-чуть збудовувався всередині. А він, Давід має Христа, Господи. Звичайно, Українська Республіка, Радянський Союз. Згодом я і Біблію українську придбав. Зароблені гроші на Луцькому автомобільному заводі. Звідки я вже оце розпочав свою дорогу Слова Христа на пам'ять. Це такі уточнення, хотів сказати. Я виїхав з Радянського Союзу, де столиця була Москва. У нас є знайомі в Москві. Це рідня Леоніда Григоровича, Сергій Ковальчук, він ще заснув. У нього дві дочки, Вера і Наташа. Вера мене направила і в Бородянській битві був, роз'їжджав, звичайно, з їхньою присутністю. У метро Совітно, на Червоній площі був Красна площа. Що воно і порівняно було. Фотографія. І в Центральній Баптистській церкві Москви було. Зараз цими днями я вже інколи небагато дещо піддивляюся. Бо там, може, нагадує, і на Кичкорівці молитовне буде. Там були і баптисти, і християни. Ще кажеться, зв'язані з суботою, щось не кажеться було. Ну, це баптисти і писянники, це бабарізм, там і там була трохи. Ну, да. А це Зінаїду Ясмінівну народжувала. Може, ще хто був. Десь на тиждень народжував. Це такі уточнені. Святослав був нашому. Святий Духів написав на Social Security в словах, на кафедрі спалив. І, звичайно, я думаю, це буде цей паніка в Social Security системи. Зменшена, хто почує ці слова. Як і в Сполучених Штатах Америки, як і в тих країнах і за Сполученими Штатами Америки, де хто може, хто бажає, хто поїхав. Гоя, амінь.